ти заплатив за Медведчука? Ні, не так. А ти готовий заплатити за Медведчука? О, так краще. Відверто не часто випадає нагода розказати про історію успіху, коли можна взяти і почати сюжет якось отако. Ну, зняв я якось сюжет, потім другий, раптом всі забігали, засуетилися, прокурори, Мін'юст, СБУ, всі бігають, щось арештовують, щось скасовують, і потім такі бац, і перемога. І це міг би починатися так само. Ну, бо саме завдяки нам держава таки звернула увагу на жирний актив Медведчука, який в розпал повномасштабного вторгнення забула арештувати. І, власне, з рук Медведчука він вже перекочував в руки держави. Але якщо зараз вам хочеться сказати щось ось таке... Охо-хо, ну круто ж, чувак, вітаємо, нарешті якийсь імпакт. То не поспішайте. Ну, тому що ця історія виявилася сумною і абсурдною водночас. А жирний актив, як отой гарбуз, перетворився на жирний борг, і його переклали з плечей Медведчука на плечі держави. А найіронічніше, що у цей весь ефект метелика свого часу запустило декілька правоохоронців з орбіти заступника керівника Офісу президента. Якщо ви нас дивитеся давно і відносно уважно, то вже зрозуміли, що йдеться про 50 гектарів землі на київських Осокорках, прямо на березі Дніпра. По суті, в найдорожчому після Печерська місті столиці. Ця земля роками знаходилася в оренді в низки компаній, вагомі частки яких належали оточенню Віктора Медведчука. Коли у 2022-му прийшов час це добро держзрадника арештувати і відібрати, то така зазвичай пильна до деталей правоохоронна машина дала збій. І випадково забула про арешт. Це дало старт цілим голодним іграм, під час яких відхапати ось цей актив намагалися всі комунелінькі. Цей процес супроводжувався і підробкою документів, і друком паспортів, і використанням підставних людей, і просто кілотоннами брехні. Ми присвятили цій історії одразу декілька сюжетів. І так, завдяки нам її раптово помітили і в прокуратурі, і в Мін'юсті, і в судах. Навесні судді в ній поставили ще не остаточну, але вже дуже впевнену крапку, нібито на користь держави. Я мав би радіти, але натомість ось ця крапка розвалила мене остаточно. Про що я й хочу розповісти. Чи провалатися, чи поскаржитися, чи поплакати, чи все разом, я не знаю. Бо ми зі старту спостерігали за цією історією. Та ми в принципі зробили так, що це стало історією. Але одне діло копатися в документах і обдзвонювати фігурантів, і зовсім інше бачити, як ці фігуранти здуваються і все визнають. Або ж ліплять таку дікуху під запис, що волосся дибки стає. Чому відома така компанія Пілавер Ліміт Кіпрська? Ну, згодом стало відомо. А коли вам стало відомо про неї? І телефонував. Як ви вже могли здогадатися, в нашому розпорядженні опинилися і відео, які досліджував суд, і відео з самого суду. Там все епічно. А ще ці матеріали підтверджують, що ми в усьому були праві. От тільки біда. Від цього не стає легше. Та перед тим, як почати, хочу сказати ще ось таке. Якщо ви дивилися всі наші попередні сюжети на цю тему, то це означає, що ви підписник або підписниця зі стажем. І от якщо ви з отаким стажем досі не в банді, ну в сенсі не в платній спільноті Bihus.info, то виникають питаннячка. А чому? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ми почитаємо, бо дуже хочемо стати кращими. От тепер давайте починати. Площа ділянок під вашими приватними будинками зазвичай стартує десь від 5 соток, але при цьому ви все одно примудряєтесь періодично понити в стилі «замахався прибирати сніг на такій величезній території». А тепер уявіть 1000 таких ділянок, 50 гектарів. Це цілий мікрорайон, такий ще називають «місто в місті». Роками актив саме такої площі ось тут, на київських Осокорках, знаходився в користуванні кількох компаній. Вони нескінченно ходили з рук в руки, все так і не починаючи ніякого будівництва. Основною фірмою в цьому переліку був Академклуб, адже саме в його руках була левова частина землі, близько 40 гектарів. Щоб ви розуміли, на цю ділянку легко влізли легендарні новопечерські липки, і все одно ще лишилося місце для, наприклад, торгового центру «Республіка». Тож очевидно, що охочих володіти цим активом вистачало.
Під кінець 2020-го Академклуб нарешті отримав відносно постійних власників, і ними стали дві кіпрські структури. Я не хочу малювати ніяких стрілочок, схем і бути юридично дотошним, тож просто скажу, що перша структура була з орбіти нардепа Вадима Столара, а друга з орбіти його огидних і, на щастя, вже колишніх колег Віктора Медведчука і його гаманця, посіпаки, називайте як хочете, Тараса Козака. Ось такий от проросійський анклав прямо на березі Дніпра. На початку повномасштабного вторгнення українські суди взялися активно арештовувати активи Козака, який на той момент успішно втік до Росії, та Медведчука, який подвиг товариша повторити не зміг, але все одно опинився під боком в Путіна завдяки обміну. Влітку 22-го черга дійшла і до частки Медведчука Козака в Академклубі. При дуже позитивному сценарії під арешт могли потрапити і частки з орбіти самого Столара, який на той момент вже півроку як був в складі батальйону Монако і тримав кругову оборону десь посеред Лазурового узбережжя. Я точно знаю, що в Службі безпеки України активно займалися його кейсом і вже ніби як виходили навіть на фінішну пряму. У лютому 23-го до нього прийшли з обшуками, нібито через співпрацю з Медведчуком і російськими грошима, але не склалося. А шкода, бо тоді б держава отримала компанію повністю, а разом з цим і отримала б можливість продати право будуватися прямо на березі Дніпра. При звичайному сценарії це б обмежувалося продажем частки Козака Медведчука. Але коли це в Україні хтось шукав легких і позитивних шляхів, а? Попри накладений судом арешт на частки Козака Медведчука, реального арешту не відбулося. Як так? Все дуже просто. Судової ухвали замало. Потрібно було, щоб слідчі і прокурори сходили з цією ухвалою до державного реєстратора, щоб той вніс інформацію про арешт в державний реєстр. Але вони цього не зробили. Відтак, на папері арешт був, а по факту – ні. Обидві структури, ОГПУ і ДБР, принаймні на той момент вважалися підконтрольними профільному заступнику Офісу президента Олегу Татарову. Уявити, що слідчий чи прокурор, який опікується активом найвідомішого державного зрадника країни, випадково припуститься такої дурної і прикрої помилки, неможливо. Я особисто бачу в цьому максимально продуманий план, який продовжив розвиватися вже восени того ж року. А якщо арешту немає, то що? Правильно, компанію можна переписувати, перереєстровувати, рейдерити, коротше, робити з нею все, що заманеться. Все, на що вистачить фантазії, розуму і, звісно ж, грошей на хабарі. В жовтні власником частки Козака, я постійно називаю його по-різному, то Козака, чесно кажучи, я досі не знаю, як правильно. Коротше, частки Козака Медведчука в Академклубі став Олександр Білявський. На перший погляд, просто рендомний дядько з Херсонщини. Показово, що частка Столара лишилася недоторканною. І цьому є цілком логічне пояснення. Білявський в сервісі GetContact у багатьох абонентів підписаний як охоронець Столара. Фотографії в соцмережах чоловіка теж натякали на те, що ніякий він не самостійний інвестор чи бізнесмен, а це вже прямо свідчило. Скориставшись наданою ДБР і прокуратурою можливістю, люди Столара підмахнули частку колишніх соратників, яку записали на охоронця. Причому підмахнули максимально доречне тут слово, бо учасники придумали вкрай нехитру і дуже банальну схему. Білявський частку отримав не одразу. Він її отримав в подарунок від Олега, не того, про якого ви подумали, Олега Ящука. А продав її Ящуку інший персонаж – Владислав Македон з Чернігова. Щоб мати право це зробити, Македон у вересні 22-го нібито отримав довіреність від кіпрської структури Козака Медведчука на продаж їхньої частки в Академклубі. Все б нічого, але та довіреність була дуже грубою підробкою. Хоча б через те, що посвідчував її нотаріус, якого нібито звали Таздік Мемуру. В перекладі з турецької це означає спеціаліст сертифікації. Але в словник ніхто не поліз, та й поспішали хлопці. Ба більше, підробленим виявився і сам Македон. Не в тому сенсі, що його не існує, а в тому, що він просто лівий персонаж, якому дали грошей за підпис на підробленому папірці. Ось він розповідає, як все було. Жодного відношення до компанії я не маю. Не зрозуміло. Давайте фактичні обставини. Ви підписали відповідний договір. Так. Де ви взяли довіреність? Мені запропонували підзаробити, що з матеріальним становище я подивився. Хто? Не знайомий. Де знайшли?
Я на заправці підійшов. На заправці. Тобто підійшли, то запропонували, якісь гроші запропонували, і ви погодились. І коли до нотаріуса пішли? На все. А коли підійшли? Десь не сам. За 2 дні. Чому відома така компанія Пілавер Ліміт Кіпрська? Ну, сходом стало видно. А коли вам стало відомо про неї? І стелефонував. Ой, божечки, знали б ви, яка насправді кількість людей від нас дізнається, що на них щось записали або навпаки у них щось вкрали. Doing business in Ukraine. О, до речі, про бізнес. Якщо ви нормальний бізнес, то ваша реклама могла би бути в цьому ефірі. Ну, бо в нас найкраща в світі аудиторія. Коротше, якщо цікаво, то наша рекламна пошта під відео. Так, я відволікся. Дзвонив тоді, звісно, не сам Бігус. Дзвонив я, коли готував у 24-му чергову серію цієї прекрасної епопеї. І вже тоді мені було зрозуміло, що Македон – це суто підставний тип. Як це все відбувалося? Тобто ви там фізична особа, займаєтесь там своїми справами. До вас приходять кіпріоти і кажуть, підпиши з нами довіреність, розпоряджайся нашими активами. Чи як це відбувалося все? Так і відбувалося. Отже, набір лівих персонажів і підроблені документи зробили власником частки Козака Медведчука в компанії хлопця, якого всі підписують як охорона Столара. Друга половинка була в структурі з орбіти самого Столара. Думаю, що того дня по кілька чарчин пропустила ціла низка людей від Банкової до Лазурового узбережжя. Але третій закон Ньютона стверджує, що якщо ви свиня, то вам нічого робити на природі. Ні. Окей. Третій закон Ньютона стверджує, що сила дії завжди дорівнює силі протидії, а отже, на кожного схематозника знайдеться такий самий. І так сталося і в нашому випадку. Наприкінці грудня 22-го Білявського з компанії викинули, як, власне, і кіпрську компанію з орбіти Столара. Новим власником обох часток в Академклубі став громадянин Болгарії Петрос Тограмаджан. Десь на цьому етапі сценарій в мене мав би вже купити Гай Річчі, але поки він зволікає, доведеться продовжувати самому. Ну а ви поки що принаймні поставте вподобайку цьому відео. Тограмаджан – персонаж цілком реальний. Про нього навіть болгарські медіа писали як про локального кримінального авторитета з приморського містечка Бургас. Яким боком він до землі на київських осокорках? Ніяким. І якби я спирався виключно на якісь офіційні дані чи інформацію з реєстрів, то я мав би на цьому етапі просто знизати плечима і сказати «поняття не маю». Але ж я маю. Завжди кажу, що вибирати красиві локації для зйомок – це мій дар. Коротше, за моїми даними, Петрос був частинкою великої злочинної групи з центром у Москві. Чи то Козак з Медведчуком, які на той момент вже воз'єдналися в столиці Росії, прийшли просити про допомогу, чи то сам кримінал пронюхав, що в Києві на шару можна підмахнути 40 гектарів землі, чи то Столар їм колись перейшов дорогу і вони взялися мститися, цього я точно не знаю. Але знаю, що для цієї урочистої місії був обраний Петрос Тограмаджан. Ніхто нічого, звісно ж, не купував офіційно. Для переходу права власності на частки була придумана ціла вистава, і вона була дуже крінжовою. До слова. Отже, уявіть, люди Столара хотіли цю компанію. Люди Столара боролися за цю компанію. Люди Столара нарешті отримали цю компанію, і це було у жовтні. Але прийшов листопад, і опоненти підготували відповідь. Про неї розкажу буквально за хвилинку. А зараз попрошу трошечки уваги і підтримки для людини, яка була постійним глядачем Бігус.Інфо, а нині разом з побратимами боронить всіх нас на Покровському напрямку. Вітаю, спільнота Бігус.Інфо. Дуже велике вам спасибі за те, що ви доєдналися до нашого збору, а саме на авто мінівен. Вже зібрано 200 тисяч, ще залишилося трошки. Прошу вас долучитися до цього збору. Він нам дуже потрібен. Логістика – це саме важливе, що у нас зараз є. Нам треба саме для великих бомберів доставляти їх на позиції, а також боєкомплект до них. Підписуйтесь на Бігус.Інфо, лайк, в описі посилання на цей збір. Слава Україні! На початку місяця в одному офісі раптово зібрались представники і Столарівської, і Медведчуківської кіпрських компаній, щоб видати якимсь рендомним людям довіреності на правочини від імені цих самих компаній. Навіть сам по собі цей факт звучить як ідіотизм. Для чого б людям Столара, які вже отримали бажане, сідати за один стіл з противником і комусь щось видавати?
Ні для чого. Саме тому від їхнього імені діяв підставний дядько з підробним паспортом. Сторонам треба було все це діло посвідчити у нотаріуса, але якби вони пішли до нього фізично, то обман дуже б швидко розкрився. Тому вони скористалися опцією онлайн-посвідчення у одного з американських нотаріусів. Все мало би пройти гладенько, адже треба було тільки тицнути документи в екран. Ось як це виглядало. Покажите ваш ID, паспорт. Thank you. Can you lift it? Can you put it back in front of the camera? I didn't get to see everything on there. Она не видела все. Еще раз покажите ей, пожалуйста. It's too fast. Хол, покажите, пожалуйста, год. У вас оно прошло срок годности? Нет, еще. Она говорит, что там 2016 года написано. Покажите, пожалуйста. Стоп! Бачите дату видачі паспорту? А тепер дивіться на дату закінчення. Вони однакові. Чуваки здогадалися надрукувати паспорт і спалилися на дурній дрібничці. Звісно ж, нотаріуса це теж занепокоїло. А где это, когда у вас expired, когда оно, вернее, заканчивает срок действия? Okay, Действительно. well, where's the expiration date? Сейчас, одну секунду. Зверніть увагу, куди дивиться представник. Там явно стоїть хтось старший на випадок непередбачуваного. Втім, навіть цей таємничий суфлер тут безсилий. Только не нервничайте. Не суетитесь. Мы Станислава перенесем на другой день, Угу. Угу. потому что ей некомфортно подписывать. Угу, я понял. Я сейчас расскажу потом это, да, вы меня отключайте, потом я расскажу. Угу. Процес перенесли на пару днів, і наступного разу Станіслав прийшов вже не з паспортом, а з водійським посвідченням. Теж підробним, але принаймні дурних помилок там вже не було. Тож нотаріус від себе все окнуло. Okay, that's fine. Thank you. Have a good day, guys. All right. Bye-bye. Наступний акт вистави відбувся за місяць, у грудні. Тоді з нізвідки взялися документи, за якими Білявський, це той, що охорона Столара, раптово погодився повернути свою подаровану частку назад Ящуку. А той миттєво розірвав договір купівлі-продажу, тож частка повернулася назад Медведчуківській компанії. Ну і в Академклубі знову був статус кво. Половина у столарівців, половина у медведчуківців. Варто розуміти, що всі ці документи були також підробленими, адже потім у своїх поясненнях для суду Білявський скаже, що нічого подібного він не підписував. Втім, цього було достатньо, щоб за отими липовими довіреностями, які в листопаді видали фейкові представники обох компаній, обидві частки продали громадянину Болгарії Петросу Тограмаджану. Найприкольнішим моментом вже на суді, де вже й вирішувалася доля усіх цих часток в академії, був той, де ображена сторона Столара привела справжнього представника, чий паспорт і підроблювали для американського нотаріуса. Було очевидно, що це не одна й та сама людина. Ба більше, у підставному представникові, оцьому з відео у нотаріуса, сторона Столара впізнала брата юриста, який представляв на суді опонентів. Трагікомедія і фарс в одному флаконі. А ось у нас заходить Станіслав Лайер. I have a question. So basically we need to sign the date because we're going to mail. Це ви? Можна питання, ваша честь, докази? А підскажіть, будь ласка, вам не відомо ця особа? Ваша честь, ну просто в мене є фото цієї особи, її встановлена особистість. Хто це? Ліндялів Євгеній Сергійович, брат представника. Ось, будь ласка, це фото з паспорту. А паспорт є не ім'я. Олександр Сергійович. Ну, це так, питання риторичне, ми ж не надавали в якості доказів, але я хотіла задати. Олександр Сергійович, прокоментуєте? Це ваш брат? Ні. Зазвичай в таких баталіях ти підсвідомо виокремлюєш відвертих і їхніх трішечки більш чесних опонентів. Зазвичай, але не тут. Бо з одного боку ліві люди і підробні документи, з іншого боку ліві люди і підробні документи. Воно то й зрозуміло, що в подібних процесах чистоплотністю зазвичай ніхто не заморочується. Але діяти аж настільки грубо і настільки тупо, це треба примудритися. При цьому взагалі ніхто не звертав увагу на те, що відбувається з нібито арештованим активом. Ні прокуратура, ні Служба безпеки, ні Мін'юст не звертали увагу на те, що актив Медведчука переписується направо і наліво, використовуються підробні документи, і при цьому всі, мабуть, сподіваються на те, що і так прокатить.
Відтак, Тограмаджан, який власником став завдяки підробленим паспортам і обманутому нотаріусу, значився власником аж до другої половини 2023-го. До моменту, поки ми не звернули увагу на те, що твориться в Академклубі, і не випустили про це перший сюжет. Раптом органи заметушилися, і Мін'юст звернув увагу на купу реєстраційних дій, які відбувалися вже після арешту компанії. Завдяки цьому розподіл часток у фірмі вдалося повернути до того стану, яким він і був на момент арешту. Переказувати все, що відбувалося в наступні 2 роки, я вже не буду, хоча там багато чого цікавого було. Важливіше інше. Справа дійшла до суду, де сторона Столара, звісно ж, хотіла Академклуб собі, Тограмаджан собі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Перша інстанція відео, з якої я оцей встромляю в ефір, відбулася наприкінці 25-го. Апеляція у квітні 26-го, але там тягнули з публікацією повного тексту рішення, він з'явився лише в червні, і тому ви дивитеся цей ефір тільки зараз. Так от, обидві стали на тому, що потрібно забути про підставних пацанів, про Болгар і про охоронців і конфіскувати частку Медведчука в інтересах держави. Ну, а частку столарівців лишити на місці. Тобто, було 50 на 50, 50 на 50 і лишається тільки замість Медведчука тут тепер держава. Хороше рішення. Єдине можливе, мабуть, але проблема в тому, що на той момент інтересом держави тут вже давно і не пахло. Оці всі гектари Академклубу – це не їхня власність, це комунальна земля Києва, яку місто люб'язно ще всередині нульових передало Академклубу в оренду. Типова історія для столичних, та насправді і не тільки, забудов. Попри своєрідне уявлення частини бізнесменів, договір оренди взагалі-то передбачає регулярну оплату оренди. Але Академклуб про це, схоже, думати не хотів. На компанії роками накопичувався борг. Станом на 2024 там було більше 60 мільйонів. Практика показує, що це не унікальний випадок. І взагалі-то, якщо ти дуже солідний чи дуже подобаєшся КМДА або прокуратурі, то можеш спокійно собі той борг накопичувати і землею далі розпоряджатися. Але тут сталося інакше. Прокуратура, яка, нагадаю, до цього забула про реальний арешт Академклубу, раптово дуже перейнялася долею компанії і її 40 гектарів. Тож прокурори пішли до суду розривати договір оренди. Проблематичності цьому процесу додав той факт, що коли у 24-му після наших сюжетів всі забігали нарешті і заворушилися навколо Академклубу, то оці її 40 гектарів від гріха подалі на швидкоруч теж арештували і передали в управління АРМА. Це було дивне рішення, враховуючи, що йдеться ж про оренду, а не право власності. Ба більше, АРМА нічого не встигла з цим активом зробити. Ну, власне, це ж АРМА. Про що це я? Через це першу інстанцію прокурори програли, але апеляція вирішила, що передача землі в управлінні АРМА не повинна заважати її поверненню реальному власнику, ну тобто Києву. На початку цього року до такої ж думки прийшов і Верховний суд, і оскільки так вирішила вишка, то так тому і бути, ну бо оскарженню не підлягає і так далі. Вердикт однозначний. Договір розірвати, землю повернути місту. Я не знаю, як будуть розрулювати питання Київ з АРМою, але чомусь переконаний, що земля таки реально повернеться Києву. І оце епічний момент, бо арешт Академклубу став справжнім. Навіть конфіскація частки Медведчука в інтересах держави стала справжньою, але толку з того нуль, навіть скоріше мінус. Бо в держави тепер є половина голої і босої без жодного активу товки, яка нікому без землі і дозволів будуватись і задарма не треба. В цій товці в держави є чудовий партнер, структура з орбіти нардепа Столара, а ще є борг в кілька десятків мільйонів гривень за оренду, яку ніхто не платив роками до того. Ой, ну зато ж землю повернуть місту, скажете ви, і воно то так, але ми ж з вами чудово знаємо про ефективність Києва в питаннях управління землею. Знаємо. І я не маю жодних сумнівів, що в кількох пафосних офісних центрах вже малюються плани по віджиму цієї ділянки собі. Ну, бо занадто жирний шматок і занадто зусиль вже було вкладено. Ну і варто розуміти, що держава від цього процесу не отримає нічого. Абсолютно нічого, крім мінусів. З іншого боку, може і на краще, бо та державна забудькуватість, з якої все і почалося, могла би проявитися знову, і невідомо, до чого б вона в результаті призвела. Ну а так, як в тій приказці, за що боролись. Сумно, гидко, але чомусь вже навіть трохи звично.